Доброго вечора, шанувальникам ток-шоу «Сцена». Надзвичайно приємно бачити повний зал. Якщо сцена, ми говоримо, нібито ми в театрі, а сьогодні повний зал, сьогодні аншлаг. Аншлаг тому, що сьогодні, шановне товариство, ми будемо говорити про найдорожче, що є в людини – здоров'я. Мені надзвичайно приємно бачити живими, здоровими і веселими кращі медичні сили нашого міста і області. Студія Анатолій Пундик, Володимир Гординський. Володя, будь ласка, наших експертів представте. Тож сьогодні ми будемо говорити на таку болючу тему. Все ж таки в нас медицина безкоштовна, але ми будемо говорити якраз про те, чому оця безкоштовна медицина така дорога. І говоритиме про це ми будемо Яків Цуглевич, директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної державної адміністрації. Михайло Дзісь, депутат Хмельницької обласної ради, член постійної комісії з питань охорони здоров'я, праці та соціального захисту населення. Олег Коденко, головний дерматовенеролог департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації, професор, доктор медичних наук, заслужений лікар України. Та Борис Ткач, голова Хмельницької краєвої організації Всеукраїнського лікарського товариства. Ну, мабуть, все ж таки, так по посадах, да, ми перше запитання якраз адресую Якову Миколаївичу. Все ж таки, на вашу думку, чому, я думаю, багатьом подолянам доводиться стикатися з таким явищем, коли ти приходиш в лікарню чи потрапляєш в лікарню, а ліків ну, немає, потрібно одразу бігти в аптеку, навіть щоб бинти якісь купити, але не завжди. Чи є гроші? Можливо, просто в нас є лікарі якісь недобросовісні? Ну, от я не знаю, може ви нам поясните. Ви розумієте, питання задано таке вчасне, напевно, тому що сьогодні не всі люди можуть отримати якісно доступну медицину завдяки тому, що не вистачає коштів саме в бюджеті. Ви знаєте, що 2015 рік фінансування галузі охорони здоров'я здійснюється за рахунок медичної субвенції з державного бюджету місцевим органам влади, а також за рахунок місцевих бюджетів. Медична субвенція на сьогоднішній день на одного жителя по державі, в тому числі для хмельничан, у нас складає 694 гривні на одного жителя. Багато це мало. Я хочу до прикладу сказати, що Сполучені Штати Америки 6320 доларів на одного жителя. Країни Західної Європи від 4 до 5 тисяч доларів, Східної Європи 2-3 тисячі євро. Багато чи мало. Куди ці кошти йдуть? Перше, до прикладу, нам 2014 рік, коли було 606 гривень на одного жителя було, ці кошти, перше, від 80 до 85% це заробітна плата на нарахування заробітну плату. Друга стаття – це видатки на енергоресурси. Гаряче водопостачання, холодна вода, електропостачання, водовідведення, бензин, паливно-мастильні матеріали. Ще потребує 10-12%. І тільки 3-4% йде на медикаментозне забезпечення, 3-4% на харчування хворих. Більше головний лікар не має чим повністю забезпечити хворих. Це ні на поточні видатки, ні на капітальні видатки, а також і мало на медичне забезпечення, в тому числі і на ліки. Що ми сьогодні маємо? Сьогодні декілька збільшилось. І ми не можемо повністю забезпечити ліками і медичними також предметами, які потрібні для лікування хворих. Сьогодні, знаєте, з ростом курсу валют, долара він практично в 3 рази подорожчав, подорожчали медикаментозні забезпечення. Тобто ліки стали в 4 рази дорожчі, які були, до, наприклад, у 2014 році. Чому так сталося? Тому що, і говорю, що курс долара, і ті матеріали, які закуповуються для виробництво наших українських ліків, вони теж закуповуються за валюту. Тому і ліки дорожчі. Яка причина в цьому? Чи можливо знижити ціну? Я думаю, що можливо, але потрібно, перше, розвивати свою фармацевтичну, нашу українську промисловість. Для цього потрібно надати пільгові кредити, інвестування закордонних фірм в нашу фармацевтичну промисловість. Сьогодні є 7% податок на лікарські засоби, які закуповуються за державою за кордоном. Я думаю, що його потрібно вже відмінити, і президент цьому напрямку дав доручення, щоб відмінити ці 7%. Це дасть змогу зменшити
також ціну на лікарські засоби. Друге, що потрібно зробити, це відмінити ліцензування лікарських засобів та реєстрацію лікарських засобів, які знаходять з країн Західної Європи, Японії та Америки, що також було сказано президентом. І до майбутньому, ну так має бути, це приведе до деякого здешевлення. Скажу по районах. Якщо на ліжко-день в районі, в центральній районній лікарні сьогодні є від 4 до 8 гривень на один ліжко-день, ми не можемо забезпечити не то, що повністю, навіть наполовину хворих саме медичними препаратами. Тому, якщо обласне... 4-8 гривень входить на харчування? На один ліжко-день, а харчування до 5 гривень. Це 5... А тобто ще плюс 5 гривень, ну, до 5 гривень? До 5 гривень, 5-7 є райони, які є до 8-10 гривень дають. А це за рахунок місцевих бюджетів. Як же кормить хворих п'ятиразове харчування? Ну, спонсори, благодійники, самі зготовляємо картоплю, овочі і так їх харчуємо. Ну, щоб кошти потрібно збільшувати, але я би сказав, що ми не забезпечуємо хворим. Неправда, що вони забезпечують не повністю. Сьогодні з обласного бюджету є розуміння і обласної державної адміністрації, обласної ради, депутатського корпусу, і ми дійсно виділили кошти саме на лікування. Пріоритетно в нас є діти. Материнство, дитинство. Для дітей це пішла субвенція на міську дитячу лікарню 3 мільйони, додатково виділено кошти саме на лікування дітей. Обласні дитячі лікарні 2 мільйони, додатково також. Тобто 5 мільйонів сьогодні вже виділено. І сьогодні діти в цих закладах, скажу, що 80-80% отримують дійсно безкоштовну медичну допомогу, тобто забезпечені з ліками. А скажіть, будь ласка, а хто визначає от 80% чи 85%, які отримують безкоштовно, а 15% не безкоштовно? От як це визначається? Це кому пощастило, на думку лікаря, чи як? От я не розумію. Неправда. Повинні забезпечувати в цих закладах повністю, 100%. Але є діти хворі з такими захворюваннями, які поступають, що на сьогоднішній момент даного препарату нема. Дитина з хронічно хворим легеневими там, пневмоніями, вона отримала антибіотик, наприклад, один. Сьогодні другого антибіотика немає. Він є в аптечній мережі, але в нас нема. 1-2 дні ми закуповуємо цей препарат і обов'язково дітям цим даємо. Ну, повністю 100%. Якби не було подорожчання, ми б повністю 100% забезпечили. Товариство, що би я всіх попросив? Пора перестати брехати про безкоштовну медицину. Це нечесно перед медициною і людьми, перед суспільством. Так, все воно має свою вартість. Але в такому збіднілому суспільстві про це теж ніхто не наважиться зараз сказати. На вашу думку, це питання до всіх, не тільки до експертів. Що насамперед зараз потрібні першочергові кроки? Бо я розумію, якщо в палаті лежать четверо з пневмонією, то один ще може якось дотягнути. Напевно, сьогодні така ситуація, так? Можливо, я помиляюсь. Що насамперед, які перші кроки на місцевому рівні треба зробити, щоб цю ситуацію рятувати? Ну, я вам скажу, що дійсно, суспільство сьогодні і держава повинна сказати сьогодні, що ми не можемо 100% надати медичну допомогу. Стаття 49 Конституції говорить, що ми безкоштовна медицина. Треба чесно людям сказати, що 100% ми не можемо забезпечити. Держава як жінка, знаєте, але може так промовчати, що ти розумієш, що кіна не буде. Дивіться, я би, ну, відбулась колегія Міністерства охорони здоров'я, і держава повинна сказати, що ми надаємо хворим людям, суспільству даємо, що ми повинні дати безкоштовно, а що ми не можемо дати. На сьогодні планується перше, це швидка медична допомога, безкоштовно, незалежно від стану, багатий, бідний, від розповідання, 100% безкоштовна допомога. Коли? І вона надається, і вона в повному об'ємі. Сьогодні можу сказати, що на Визова, якщо приїжджають, повністю, швидка допомога повністю забезпечена ліками. Хотів би сказати, що може не повністю охоплюємо, не даємо доїзд за 10-20 хвилин в селі, в районі. Але це не залежить тільки від нас. Це транспорт, це дороги. Тому ми маємо. Друге, держава повинна дати 100% невідкладну допомогу. Невідкладна допомога повинна даватися, це апендицит, кровотеча, роди, інфаркт і так далі. Вона 100% повинна дати. Діти, материнство. Щодо надання третинної допомоги. Це точно ми не можемо надати, тому що вона високо дороговартісна, її треба надавати
ну, на третьому рівні. Тут повинно включатися, люди теж не повинні платити. А на мою думку, повинно бути загальне обов'язкове державне медичне страхування, а також добровільне медичне страхування. На це перейшли всі країни Європи, в тому числі і бувшого Радянського Союзу. Я недавно спілкувався з колегами з Молдавії. Вони перейшли. Країна набагато бідніша України, але сьогодні є загальнодержавне і добровільне медичне страхування. Чи повністю воно забезпечує хворих? Ні. Але, наприклад, оперативне втручання, яке коштує до 10 тисяч гривень, то 60-70% йде відшкодування за рахунок страхових компаній. Тобто хворі частину сплачує. Обласна рада до медицини йде з відкритим обличчям, і які є можливості, завжди йде на зустріч з любим побажанням і проханням. В цьому році вже рішенням обласної ради від 7 квітня 2015 року про внесення змін до обласного бюджету було виділено 9 700 000 гривень департаменту охорони здоров'я, це 7 300 000, із них 5 600 000 це станції швидкої допомоги, яка у нас є, тому що подорожчав бензин і різницю треба компенсувати, і 5 600 000 до того, що вони вже 8 000 000 вже було їм виділено. Але хочу сказати за реформування. І за ці кошти, і за реформування, що є в нас в країні. Ви почали з того, що, я б там цифри якщо назву, як ви хочете, але з того почали, що найдорожча в людини – це є здоров'я. Але яке найменше ціниться в нашій країні? Ми нічого не зробимо на місцевому рівні, поки не буде зверху відношення, коли країна, держава, коли наші мужі нас не повернуться до людей обличчям. Ми будемо латати, ми будемо давати, змінювати, ще там, але нічого не зміниться, тому що всі реформи, які вже за нашої незалежної країни, вони йдуть тільки на нищення медицини. Остання реформа, ось це, що створення ПМЦД, дехто їх підтримує, але я бачу, що ми тим, все в нас в державі йде, медицина в нас неприбуткова організація, яку стараються взяти, і все йде для того, щоб тільки обмежити фінансування, тому що ми як дармоїди, виходить, тому що використовуємо кошти, а ми хоч вистачає здоров'я, але воно не рахується. То всі ці реформи, які є, я кажу, що вони йдуть тільки для того, щоб вони покращення ніякого немає. Порвали ті лікарні, зробили ПМЦД, зробили лікарні такі, відірвали швидку допомогу. Зробили три структури в одній лікарні, на одній території, які підпорядковуються різним, по суті, структурам, тільки вверху над ними є департамент. Підприємственності, по суті, немає. Подвоїли, ми економили бюджетні кошти, скорочували ФАПи, лікарні закривали, щоб бюджетні кошти скоротити, а в кінці ми взяли і зробили ще одну ПМЦД з штатом своїм, бухгалтерією своїм, ми подвоїли все і виділи, все, то, що ми хотіли зекономити, ми взяли і все подвоїли. Це страшне слово ПМЦД. Розшифруйте його, так, це пункти первинної медико-санітарної допомоги. В лікарнях, є вже це пункти, а лікарі пішли частину туди, в ті пункти. Створення амбулаторії сімейної медицини. Постворювали там, де є 2000 населення, має бути ці амбулаторії сімейної медицини, а там лікарів немає. Тому що лікарі, які випускаються, у нас, розумієте, в країні всі, кожен робить щось своє. Медінститути випускають студентів, знімають кошти з них. Там є скільки процентів, 20% чи там найменше, які йде бюджетні. Всі йдуть, фінансують батьки, студенти. Вони вивчили і пустили тих дітей. Куди вони підуть, нікого не інтересує. Чи вони підуть у те село, а вони не підуть туди. Якщо вони затратили 180-200 тисяч, ті батьки, і та дитина піде на 1500 в якесь село, без цивілізації, ні машини, нічого, то наскільки створили тих ПМЦД, амбулаторій, а лікарів там немає. Ми позакривали.
поскорочували ФАПи, поскорочували дільничі лікарні з цими реформами. Реформа була створити, наблизити медичну допомогу сільському населенню, закрили ФАПи, це наблизили. Закрили дільничі лікарні, теж наблизили. Ми тільки поукрупняли центральні районні лікарні, які зараз теж ми їх розірвали, считай, іменно з цієї реформи. Швидка хорошо працює, бензини дуже багато. І вони катаються, і вони роблять іноді як ізвозчики. Взяли хворого, доставили, і все, їх не інтересує. Розписався лікар, що прийняли, і все, вони поїхали. Хворі потім через півчаса взяли, наприклад, десь з району привезли. Зробили там, обстежили, хворий вже залишився, можна їхати додому. Визивають таксі, і той хворий їде додому. Платить зараз з Хмельницьку доставити десь хворого, хайте 20 кілометрів, 30 від гору треба 200, за 200 нічого ніхто не буде їхати. Можете представити, що це за допомога така. Доброго вечора. Хочу подякувати сцені за підняття такого важливого питання, але я би хотіла, щоб не тільки частина така, як ліки, була піднімалася тут, а ще така болюча частина питання в медицині – це самі медичні заклади і їх реформування, реорганізація. Так склалися обставини, що сьогодні є в нас присутнім директор департаменту, і я от маю листа, підписаного ним. Це друге питання, яке я піднімала, чого ми не піднімаємо питання реорганізації медичних закладів, тому що, як виявляється, ми відкриті, але реорганізацію ми робимо закрито. І коли громадськість починає питати, лише тоді ми гарно описуємо, хоча не відповідаємо на поставлене питання. А в чому питання? Це питання реорганізації обласного кардіологічного диспансеру. Дану відповідь нас підготували пан Суходоля, пан Васильківський, пан Кланца, і підписав шановний директор Яків. Пан Яків. І от гарно все написано про гарні ініціативи, які були випробувані в Дніпропетровській, Харківській, Херсонській та Черкаській області. І от в кінці я хочу от зараз при можливості, при тому, що нас дивиться публіка Смоленської області, от в кінці написано гарне речення. Будемо раді надавати всі необхідні роз'яснення щодо питань реформування медицини в області. От надайте нам, будь ласка, от зараз деякі такі моменти і роз'яснення щодо організації цього кардіологічного диспансеру і чому там зараз так буйно робиться ремонт в той час, коли нас на ліки не вистачає коштів. А друге питання, це в нас є очільник міста, область, міста, медицини міста, і мене цікаво питання працевлаштування лікарів, які досить гарно були героями на одному відео, чи вони до цього часу працюють в нас в лікарні дитячій, чи не працюють? Дякую. Я маю питання. Сьогодні смертність від серцево-судинних захворювань 60%, перше місце. Інвалідизація населення в працездатному місці, перше місце. В непрацездатному місці, перше місце. Да, в кардіоцентрі працюють досвідчені, грамотні кардіологи, які надають сучасну, вам скажу, медичну допомогу. Разом з тим працює шикарний у нас відділ, кардіохірургічний відділення, де є кадри підготовлені. І мені, як директору департаменту, дуже приємно, коли губернатори дзвонять з сусідніх областей, положити до нас на оперативне втручання. Це приємно. Об'єднавши цих дві служби, хворий поступає в кардіодиспансер з інфарктом, його положили, де немає реанімації, є просто палата інтенсивної терапії. На слідуючий день його грузять знову швидку допомогу, везуть обласну лікарню, роблять коронарографію, зробили, не треба оперативно втручання. Знову його везуть в кардіологічну. Зосередити дві кардіологічні служби, кардіохірургічну і кардіологічну службу в одному приміщенні. Є на це можливості. Сьогодні кардіодиспансер не має реанімації, обласний кардіодиспансер не має реанімації. І ще одно. Чи доступна медична допомога для сільського віддаленого району поступити в кардіодиспансер нас? Міські жителі, не хочу говорити ще й далі. Ми зробимо це обов'язково і це буде зроблено. А цією реорганізацією буде доступно, да? Я так розумію, ви до цього веде? Буде доступно. А в мене уточнення тоді. Як проводиться реорганізація цього об'єкту, цього центру, якщо реорганізація цього центру має відбуватися за рішенням Хмельницької обласної ради. Дивіться. Рішення такого не було. Рішення ще не було, і вона ще не проводиться. А вже колективу, якщо я не помиляюся, що попереджені деякі люди, що вони попереджені, колективу було з колективом зустрілися, і колективу об'яснено, яка буде проведена робота. Для того, щоб зробити, потрібно кошти на виготовлену проєктно-кошторисну документацію, для того, щоб об'єднати два заклади.
це підготовча робота буде. Потім спеціалісти, які зроблять. Але разом з тим потім остаточне рішення має прийняти обласна рада. Тому що це обласний заклад, який підпорядковується обласній раді. Тобто остаточне рішення буде все одно за депутатами, обласної ради. Дякую. Чому ви не виходите з ініціативами, ви не даєте можливість громадськості поговорити на цю тему? Я був в кардіодиспансері, був в поліклініках, обіцяв медичній спільноті. В нас медицина – це не один кардіоцентр, да. Взагалі-то. Це просто приклад того, як нас організовують. Було ще запитання до Михайла Василишина. З приводу, я так розумію, лікарів, було відео десь в інтернеті, лікарі, які начебто уяв в них аналіз крові не брав. Це була дитяча, вони... міська дитяча лікарня, приблизно місяць тому десь було. Прошу? Місяця 4. Можливо, і так. Я не... Це в четвер було, після обіду. Ну, ближче до кінця робочого часу я побачив це відео, мені подзвонили по телефону. На другий день, до п'ятницю, я незаконно наказав головному лікарю звільнити двох лікарів, двох хірургів. Незаконно, тому що відео, яке записане і продемонструвалось через 4 дні після події, ну, я знав, тому що ці люди підуть до суду і вони докажуть свою невиновність. Докажуть свою невиновність в суді. От. І вони були звільнені, двоє хірургів були звільнені до п'ятницю, до 6-ї години вечора вони вже були звільнені. Значить, ви говорите, що надання першої допомоги з кровотечами, з язвами, з цим всім безкоштовно. Так от, 2013 рік, кінець року, це 1500 гривень, це сама нижча ціна в міській лікарні, хірургічне відділення. Це на медикаменти? 15-й рік. Це не на медикаменти. Давайте, це є, якщо у вас є розцінки, як ви кажете, значить, цього року. 2015 рік, начало року, це вже було вже при нашій нинішній владі. Лютий місяць, перша операція 2,5 тисячі гривень, друга приблизно так же само обійшлася. Це вже обласна лікарня. На рахунок нашого пологового будинку, я дуже поважаю Андрія Григоровича Рапотана, але маємо то, що маємо. З направленням на УЗІ треба два місяці стояти на безкоштовне УЗІ. При тому, що там, здається, 4 кабінети є УЗІ на третьому поверсі. Мене цікавить, якщо в людини дійсно серйозний діагноз, чи нам виживе цих два місяці чекати безкоштовне УЗІ? І, допустим, півтора місяця простояти в черзі до лікаря теж. Це теж є ненормально. Або це потрібно робити, якщо не вистачає там лікарів, щоб цей кабінет УЗІ працював дві зміни, щоб цей, ну реально, два місяці, я не знаю, це по яких ми стандартах будемо жити далі. Я би дуже хотіла, щоб у нас була дійсно страхова медицина, тому що якщо залізнодорожники страховку платять щомісяця 80 гривень, вони одержують повний спектр безкоштовних послуг на цю суму. І для того, щоб от не було, що ми там отримали 3 мільйони на дитячу лікарню, 5 мільйонів на, в загальному там 5 мільйонів, здається, на дитячу обласну і міську лікарню виділялося з двох бюджетів. От щоб цього не було, цих виділень коштів, давайте так, от є... Це в оригіналі було би. Тому що я як платник податків, мені не зрозуміло, чому я два місяці чекала чергу на УЗІ. Хоча я могла би дійсно позвонити до лікаря, і він би мене завів. А потім мені кажуть, а ми тебе заведемо без черги, ти типу наша племянниця. Люди, це що для того на Майдані сотня загинула, для того зараз на Сході йде війна, щоб зараз такі речі відбувалися. Єдине, що я можу сказати, що дійсно наша швидка, тут нема питань. Приїжджають днем, ночі, я не знаю, що тут є представники швидкої допомоги, як дитяча, так і доросла бригада. Чесно скажу, я не хотіла цю інформацію от виносити так. От. Ну, я говорю, тарифи, ну, нові тарифи і це все. Це ненормально, що так працюєте ви. Ви зачепили тему страхової медицини, і Яків Цуглевич теж про неї говорив, і коли він про неї говорив, то я помітив, що Олег Коденко щось так головою робив, наче не згоден. От ви можете пояснити от ваші дії оце головою, чи ви просто так покитали, чи все ж таки ви не прихильник страхової медицини? Олег, прихильник страхової медицини – це спосіб надання медичної допомоги, і не безкоштовний чи безкоштовний. Ну, ми апелюємо міфами. Безкоштовна медична допомога – міф. І в Конституції написано, що безкоштовна медична допомога. Сенс того є в тому, що не платить пацієнт. Значить, платить хтось інакше, бо безкоштовно нічого в світі немає. Хто платить? Ми з вами – держава. Як платить? От ми зараз перейшли в приємні такі конкретні питання, і загальна проблема в нас гаситься.
Виникає питання, я з Літвіном його обговорював колись, він головою нашої Ради Української, він казав, що всі папери лежать, політичне рішення ми зараз приймаємо. І в кінці Радянського Союзу також всі папери лежали і все. Чому таке рішення не приймається? Тому що це обов'язково ще один податок. Тому що безкоштовного немає, воно має десь взятися. І безумовно, страхова медицина як спосіб надання такої допомоги, вона відповідає певним соціально-економічним, соціально-політичним умовам в тій чи іншій державі. Ще один міф, який от всіх ток-шоу, всі станеться, от страхова медицина прийде і все безкоштовно. По-перше, це має відповідати, це ще один податок. Як людина має заплатити, так роботодавець, так і держава. Три джерела. От. Ну і тепер йдемо і питаємо підприємця, ти будеш платити, держава, ти маєш дати, і кожен хоче дати. Громадський консенсус і страхова медицина завтра. Але це треба розуміти, ніякого безкоштовного нічого немає. Треба вийняти, тоді воно безкоштовне. Вийняти не в лікарні, а вийняти кожен місяць, кожен день колись, і тоді як знайшов. От це не треба міфи влаштовувати, що зараз хтось об'явить і нам стане безкоштовно. Це треба розуміти. Тепер, що от в всіх цих країнах, які ми орієнтуємося, всюди в світі є чудовий досвід страхової медицини. Ну, це також не так. Відкрийте, почитайте, 24 чи 25 країн є в світі, де превалює страхова медицина. З 200, які є Організація Об'єднаних Націй. Також міфи, які на вуха накладаються, і народ там собі щось очікує. Щодо, ми повертаємося до чого ми почали говорити. Чого так, з грошима, чого рятуємося. Ну, гроші в нас. Три рівня. Перше, ми всі якимось чином наповнюємо державний бюджет, потім делегуємо повноваження в якийсь представницький орган, ну, в Києві або в Хмельницькому, і він ці кошти ділить, так? І це перша ситуація, як поділили. Це дуже просто. Який відсоток ВВП дали на освіту, на медицину, на оборону і на екологію, на ще щось. Це ж наше питання. Ми ж делегували свої повноваження. Можемо спитати, якщо ми хочемо, от попередників, що були передані на сцені. Ми не хочемо 2%, ми хочемо 5%. Знімайте з того. І це може бути дискусія. Другий рівень. Дали ці, як то кажуть, якісь в державі кошти. Потім їх ділять, розділяють в медицині. Ну, от зараз пішло, і як на мене, я глибоко поважаю всіх участь дискусії, але я не сприймаю тих підходів, але інакше дуже складні для сприйняття навіть такій студії. Ми знову зосереджуємо всі кошти на третинному рівні. І це так, ми вирішуємо питання трагедії кожної людини. Хто онкозахворення, хто інфаркт, хто хвора дитина. Ми всі кошти складаємо туди. Тактично вірно, стратегічно світ поступає зовсім інакше. У нас є відомо, що є три рівня охорони здоров'я. От почали говорити про реформування. Я бачив доповідь для вищого керівництва держави, нашу підготовлену на початок реформування. В чому відмінність? В тих країнах, на які ми орієнтуємося, в Євросоюзі, 85% випадків захворювання починались на первинному рівні в лікарі загальної практики, в сімейному лікарі, і закінчувались. І це дешево. В нас на той період тільки 4%. Такої структури надання медичної допомоги ніяка Америка і Швейцарія не може витримувати, тому що це дуже дорого. Безумовно, кроки робляться. На мій погляд, з ПМСД це невдалий крок, недолугий. В нашій області невиправданий, тому що наша область була не пілотна, але ті очільники, що були, і модератори, вони, знаєте, задрав штани, біжать перед всім. І це не було жодних підстав цього робити, крім якогось дзвонка, якоїсь наради і так далі. І це треба розуміти, що ми, господарі своєї області, до речі, мало хто знає, що накази Міністерства охорони здоров'я мають рекомендательний характер. Так, всі. Починаючи з міністра Спіженко. Рекомендательний характер і обов'язково для виконання підпорядковані закладам, інститутам і так далі.
ми кажемо, що ми будемо самоврядування піднімати все. Повноважень більше як достатньо. І по цим ПМСД кожна районна рада приймала рішення, до речі, а не Київ приймав. І це відповідальність людей. І ми, обласна рада, зараз прийме рішення про реформування кардіодиспансеру. Це ніякий не Київ. Це ми тут. І ми маємо ці питання вирішувати. Чи потрібно нам Київ, щоб сьогодні розділити рівні і сказати людям, що оце на першому рівні. І не потикайтесь з нежиттю, з чимось, з вухом, там, яке чешеться, на третій рівень. Бо ви так звикли, вам так подобається піти в обласну лікарню. І ми це можемо зробити. І це вже додаткові кошти легше. І саме головне, найбільш складне для розуміння. У всьому світі вважається, що найбільш ефективне вкладання коштів в охорону здоров'я – це в профілактику захворювань. Ну, на жаль, в нас цим зовсім труба, тому що що ми поклали з обласного, з міського, з районного бюджету – і реально, які ми очікуємо отримати результати на це питання, під тортурами навряд чи хто відповість. А профілактика у нас є, це також треба розуміти, первинна і вторинна. Якщо в нас є кошти на профілактику, де закладено, тільки на вторинну, ефективність якої, хто займається організацією охорони, менше 15%, тобто менше цим достовірності. Таким чином, при тому, що в нас недостатньо коштів, ми сказали, можливо, там ми не вибрали свою частину з національного бюджету. Можливо, нам не подобається, мені особисто, як він розподілений там в обласному і іншому бюджеті, тому що зосереджені кошти всі на більш високих рівнях, а основна маса населення не дуже отримує того. От. Але останнє, хочу сказати, про кошти більше не буду. Це їх використання. Я думаю, що до того, якщо хтось візьме, буде багато нарікань. І треба сказати, скажу так, ми на сцені сидимо. Якщо мені дати флейту, то буде жахливий звук тут, бо я не вмію. Якщо запросити струпи когось, це буде чудова мелодія. Гроші – лише інструмент. І ми маємо розуміти, наскільки професійним людям використання коштів. Ми їх довіряємо. Наскільки в нас ефективний менеджер, і хто з тих, хто є розпорядником коштів, вчився їх використовувати. І тоді буде багато відповідей, де на цих трьох рівнях ми можемо знайти, я думаю, щонайменше подвоїти наш бюджет. А наш бюджет, останнє, по даним Всесвітньої охорони здоров'я, разом з тіньовим, є таким, як в Польщі навіть більше, в Туреччині і більше, як в прибалтійських країнах. Тобто менеджмент і використання коштів – це, на мій погляд, ключове питання тут. Дякую. По-перше, ми говоримо про систему охорони здоров'я. Як такої системи охорони здоров'я в нас в Україні нема. Це колись сказав ще міністр охорони здоров'я Поліщук. У нас є система лікування людей. Підтримую, профілактичний напрямок у нас занедбаний, лікувально-фізкультурний практично відсутній, реабілітації в такому, в занепаді. Між іншим, в нас в області реабілітації, як такої, практично теж не існує. Це те, що стосується системи. То, що говоримо про реформування, говоримо вже давно. Після Революції Гідності пройшло вже більше півтора року. Ніяких реформ в охороні здоров'я не відбулося. Про них говорять, їх обговорюють, але реформ немає. Те, що стосується розподілу коштів. Всі розказують, коштів виділяються на медицину мало. Дійсно, значить, в різні роки в Україні виділялося від 3 до 4,5% внутрішнього валового продукту. Ті, хто досліджували розподіл коштів в медицині, дослідили, що пацієнти, прості громадяни, з своєї кишені викладають більше, ніж виділяється на бюджет охорони здоров'я. В сумі державний бюджет, виділення державних коштів і кошти простих громадян, це складає близько 8-9% внутрішнього валового продукту. Тобто це бюджет на охорону здоров'я більший, як в Польщі. Не прирівнюється, він більший, а медицина наша не зрівняється з польською.
в чому причина? А от причина якраз в нераціональному використанні бюджетних коштів і в корупції. Причому в останній час щось прийнято звинувачити в корупції от простих лікарів. Все може бути. Може бути там випивші, п'яні, які покарані. Можуть бути вимагання між медиками. Є таке, знаємо, що є таке. І це теж неприйнятні речі. Є таке питання, як зараз останнім часом піднімається питання гонорар для лікарів. Ну, в усьому світі гонорар – це додаткова оплата за понаднормову роботу. Тобто лікар залишився працювати там в позаробочий час, виконує якісь обов'язки, які не входять в його функціональні, от за це він повинен отримувати гонорар. Про те, що нам розказують от зараз і від міністра охорони здоров'я звучить, що гонорари ввести як юридично обґрунтований фактор, обкладати їх податками. Ну, я думаю, що це так перекладати з хворої голови на здорову і частину ото фінансування, оплати роботи медиків переложити на пацієнтів на рахунок гонорару. В плані того, як можна змінити систему охорони здоров'я, систему лікування на місцях. Звичайно, бюджет ми на місці не збільшимо, але я думаю, що введенням такої прозорості, відкритості, у нас зараз запрацювала громадська рада при департаменті охорони здоров'я, і Яків Миколайович пішов на це, щоб нас затвердити, і облдержадміністрація нам допомогла в цьому плані. І думаю, що от коли оці от події, от то, що піднімали питання про реформування кардіоцентру, дійсно, чомусь воно пішло якось так кулуарно. Це можна було винести на якісь громадські обговорення чи якісь інші питання. І щодо розподілу бюджетних коштів по лікарнях. Оті 5 мільйонів, які пішли на дитячі, спілкувався, говорив з багатьма пацієнтами, які лікувалися в дитячих лікарнях, як купували, так і купують. Можливо, вони не знають, що кошти виділені і воно є. Через те є пропозиція від нашої громадської ради, ми планували її подати в письмовому вигляді, але користуючись моментом, в кожному відділенні при вході хай буде такий перелік медикаментів, якими пацієнти забезпечуються безкоштовно. Досить часто і від наших експертів, і від ведучих в залі, мені здається, ми не диференціюємо два поняття – охорону здоров'я і медицину. Знаєте, охорона здоров'я – це, ну я не відкрию Америки, просто я повторюсь трошки для телеглядачів, це цілий комплекс державних, саме державних заходів по збереженню здоров'я і відтворенню населення України. Розумієте? Не медицини, а державних заходів. Як людина працює, має чи вона взагалі роботу, чи вона отримує заробітну плату з цієї роботи, чи достатня ця заробітна плата, скільки раз вона в день їсть, яку їжу споживає, де вона живе, чи вона має квартиру, чи вона має дім, як вона відпочиває, який в неї емоційний фон зранку до вечора. От що формує здоров'я наше. Не медицина, ось що формує здоров'я. Я запитую аудиторію, ведучих, експертів наших. Маємо ми зараз цей рівень для того, щоб сказати, ні, держава робить все для того, щоб зберегти здоров'я. А от наша медицина корупційна, недоліковує, недоглядає. Шановні колеги, по різних даних, від 10 до 16% вплив медицини на рівень захворюваності, на рівень смертності. Ви це все прекрасно знаєте. Тому би я хотів, якщо ми обговорюємо тему фінансування охорони здоров'я, давайте обговоримо і скажемо, що дійсно абсолютно згоден з експертами. Мінімальний вплив місцевих громад, селищ, місто, райони, обласна рада, мінімальний вплив на рівень охорони здоров'я. Я практикую обходи в лікарні просто сам. От кажу, що я йду в лікарню, всі знають, що головний лікар щотижня в четвер йде в лікарню на обхід. Просто ніхто не знає, в яке відділення. Тобто обхід буде, але всі готуються до обходу. Я йду абсолютно без завідуючого, без застеження. От заходжу в палату. Сам закрив двері, представляюсь і кажу, як вас тут лікують? Питаю, розпитую, ви знаєте, все нормально, але от приходиться нести всі ліки. Кажу, так, в принципі, всі ліки.
приходиться нести все сюди. Ви давали гроші кому-небудь? Можете, ви вимагали кому-небудь гроші? От. А ви не скажете тому лікарю лікуючи? Ні, я не давав, але збираюсь дати. Навіщо, спитаю? А тому, що це дуже добрий лікар. Отак каже. А деякі люди просто мовчать. Тому, звичайно, проблема є. Її назвати обов'язковою проблемою, що лікарі вимагати, і казати, що лікарі корупціонери за покликанням, це абсолютно неправильно. Це абсолютно неправильно. Якби, які б неприклі випадки дійсно мали місце. Що стосується коштів на медикаменти? Пане Анатолію, я передбачав ваше питання і приніс спеціально, от бачите, звіт фінансово-економічної діяльності Хмельницької міської лікарні за 2014 рік. Я називаю вам конкретну цифру. Скільки коштів було виділено в 2014 році на медикаменти? 3 341 тисяча 952 гривні 52 копійки на медикаменти. Але логічно, я щодня приймаю ну, не менше 10 чоловік, 8-10 чоловік, які приходять з формалізованим стандартним питанням. Пане головний лікар, у мене є до вас запитання, де мої ліки? Чому в мене на тому бурці немає ліків? Я от лікувався 20 років, 25 років назад, ви тоді ще головним лікарем не були, тоді був головний лікар на місці, мені ліки давав. А ви чому ви не даєте? Тим більше, в мене є таке посвідчення, в мене ще є таке посвідчення. Чому ви не виконуєте закони України? Я йому пояснюю, що на превеликий жаль, нам виділили от 3 мільйона 341 тисячі, в коридорі перед моїм кабінетом висить бюджет лікарні, мій підпис і печатка. Люди все бачать, що це дійсно так. На жаль, в інтернеті я ще сторінку не зробив, туди не вивісив. І я йому кажу, що для того, щоб у вас були ліки на тумбочці біля вас, розчини, таблетовані форми, внутрішньовенні, внутрішньом'язові форми, нам потрібно 11 мільйонів. От тоді ви до мене вправі прийти і спитати, де мої ліки. Значить, я їх неефективно використовую, як сказав шановний пан експерт. А де ж ділись 3 мільйона 341 тисяча? Я йому читаю. Перша позиція – гази, ну, коди економічних класифікацій, тобто кисень і вуглекислий газ. 719 тисяч, 719 гривень, 47 копійок із 3 мільйонів. Вакцини та сироватки. У нас травмцентр, цілодобовий травмцентр, досить високого рівня. 76 тисяч, 215. Де засоби, наркотичні засоби, перев'язувальні розчини, основна група, це загальна група медикаментів. Перев'язані матеріали, прошу, розчини, спирту його походження, шовний матеріал, реактиви лабораторні – більше півмільйона. От, правильно тут казав експерти, не виробляється у нас ніяка практична хімреактиви. Все за євро, все за долари покупаємо. Отруйні речовини, скло лабораторне. Тобто ці гроші, які виділяються на медикаменти, фактично в вигляді ліків до хворого не доходять. Не доходять. Вони просто йдуть на забезпечення параклінічних потреб, невідкладної допомоги, ургентної допомоги, допомоги без пам'яті людям, допомоги, яких привезли на, з вулиці, людей, які достали в приймальне відділення в непритомному стані, таких людей дуже багато. Отакий плачевний стан, пане Анатолію, у нас з медикаментозним забезпеченням. Дуже добре, що ми маємо надію, так, наша країна, можливо, і займає по деяких показниках і перше місце. Наша країна займає перше місце за рівнем дитячого алкоголізму в світі. І наша країна займає третє місце за рівнем придбання найдорожчих автомобілів в Європі. Так, держава склала такі можливості, коли розвились такі механізми, дала змогу їм здійснитись. Поки не було війни, медицина в суспільстві була найгірша. Тут був найбільший бардак. Тепер армія забрала у нас цей вимпел. Під час війни ми вже знаємо, що найбільший бардак в армії. Медицина – це тільки одна каюта на великому кораблі. Я не хочу сказати, що вона найгірша. Коли ми подивимося в сусідні каюти, освіти, дороги, армії, там такий самий бардак. І ми одна команда на великому кораблі. У нас є капітан, у нас є офіцерський склад, є матроси. Як ми попливемо, я думаю, залежить від всіх разом. Благодійна організація «Турбота про літніх Україні». Добрий вечір, шановні пані та панове. Мене звати Євген, голова громадської організації «Країна – рідний край». Перше, хочу почати з позитиву. Хочу подякувати всім медичним працівникам,
завдяки яким їхні порадосні професійності, ми ще маємо до кого звернутися і все ще не розвалилось, які всупереч всьому це роблять фактично. А тепер, що по суті, хотів би запросити от, бажаючих керівників пожити там недільку в гарних умовах, там все забезпечимо, як повищено розраду в селі, подивитися, який стан, справді, з охорони здоров'я. Значить, перша реформа була не зовсім удачною. Чому? Тому що багато людей ще вижило. Хоча забрали ФАПи без медичних працівників. Я, може, помиляюся, скільки рік на одну людину, в рік одну гривню виділяється на одну людину на медикаменти, чи скільки? Може, я помиляюсь. На ФАПах 7 гривень. Да. То, будь ласка, шановні, приїдьте, подивіться. Да, швидка приїжджає, дякуючи Богу, хоч це. Якщо ти хочеш лікаря, він каже, що на бензин дасте, то я приїду, бо мені грошей не дають. Не знаю, що ці люди повинні, мабуть, вимерти, тоді зменшиться навантаження на бюджет і на пенсійний фонд, чи як. Ну, вибачте, трішки чорний гумор. Перший особи держави нашої, пан Арсеній з Києва, Яценюк, да, обіцяв привселюдно, що він розбереться про ціни на медикаменти. Результат ми бачили. Я якби не хочу говорити так, це навіть не іронія, це от печально констатую факт. І не тільки, неможливо пояснити курсом євро, там, долара, тому що ми не, перше, ми не отримуємо європейських зарплат, а друге, що якщо навіть по курсу, що взяти від виробника, які ці ціни, багато людей в цьому залі присутні, можуть навіть конкретні приклади навести, просто спекулятивні схеми. Да, вже давно в всьому світі це багатомільярдна галузь. І по великому рахунку справа не в тому, що вилікувати, а продати, заробити гроші. Ну, хай би було б так, хто може платити, хай платить, але соціально захищені, яких у нас більшість в країні. Про це треба думати. Про інше, фінансування, да. Ну, заходиш в одну і ту ж лікарню, ну, я не буду називати затишні міркування, одне відділення, ну, там, ну, да, там нема того євроремонту і такого, нема шикарного, нічого. Ну, там чистенько, там гарно, там привідний персонал. Заходиш в ті ж лікарні, інше відділення, вбитися можна. Ще людський фактор. Ну, не знаю. Визначайтеся, яке відділення вам треба. І... Я не медик, але хотів би ще наголосити на таку річ. От дивіться, яка зарплата хірурга, от скажіть? 1500. 2000 гривень. 1700. Чому, чому людина, яка вчилась фахово 8 чи більше навіть років, так, яка проводить складні операції з величезною відповідальністю, отримує менше, ніж людина, яка працює експедитором, розвозить там шоколад чи розвозить молоко по це з 9 класами освіти. Тобто, якщо ми хочемо мати хорошу медицину, першим ділом маємо забезпечити нормальний зарплатний фонд цим людям. Тому що як би ви не хотіли, скажімо, боротись з корупцією, якщо в нас міліціонер, якщо там прокурор, якщо медик буде отримувати менше, ніж людина взагалі без освіти, так? Тобто ми нікуди ну, не виліземо. Тобто люди все одно будуть шукати свідомо чи підсвідомо якісь лазейки такі для того, щоб і приймати, і вимагати. Буде таке в усіх структурах. Тому перше, зарплата у цих, принаймні у людей, які проводять, скажімо, складні ось такі і відповідальні апарати мають бути високі. Так? Якщо вже медсестра, це по можливості. Друге, ми повинні зрозуміти, що да, ми хочемо забезпечити всіх ліками, всіх там, та, але от уявіть, що таке держава? Це як родина, так? У неї є бюджет. От батько, мати, вони хочуть, звісно, свою дитину і відправити на море, і в лагер, і забезпечити морозовим, і всім. Але в неї бюджет. Вона розуміє, що ага, я сьогодні куплю йому морозиво, а завтра я не можу купити. Так? Я на море його не відправлю, а відправлю до бабусі в село. Так і в державі, розумієте? Якщо взяти по великому рахунку, ми можемо забезпечити, да, зіленкою, бінтами, ватою можемо. Але якимось професійним, ну, скажімо, високотехнологічним речами, ну ми бідні. Треба визнати, що ми зараз держава бідна, і поки ми не виліземо із цієї бідноти, так, у нас не буде грошей на морозиво і на море. Але дивіться, держава не може забезпечити ліками. Але держава іноді допомагає медичним обладнанням. Ну, до прикладу, виділяє майже 10 мільйонів на томограф, чи як він там правильно називається. Його встановлюють в лікарні певні там. А потім люди приходять, і чому ще платять 600 гривень за обстеження? От чому, от в мене виникає питання. Держава отримала від людей 10 мільйонів гривень, потім просто повернула в цю громаду, в чию, в іншу, неважливо. А витрати на томограф, Володя, на утримання томографа не передбачені? Так,
А хто пояснює? А хто пояснює, якщо це ціна витрат 600 гривень? Ніхто ж не пояснює цього. От можливо, от Яків Миколаївич пояснює. Да. Я хотів би сказати, що все обладнання, яке закуплене за державні кошти, повинно обслуговувати населення хворих безкоштовно. І воно так і пройдуть. Ті медичне обладнання, яке поставлено не за бюджетні кошти, приватними структурами, там дійсно треба платити. Єдине, що хотів би зауважити, що є витратні матеріали, які досить дороговартісні. Скажімо, обслуговування рентген-апаратів. Це так само, як машина їздить, зношується, треба масло міняти, резину міняти. Так само повинно постійно технічне обслуговування. Тільки сьогодні визов з Києва, щоб привезти кваліфіковану службу, щоб зробити обслуговування, це 5 тисяч гривень. Ну, але це не хворі повинні платити. Це за зароблені хворі, які дозволені, за оренди, за різні. Але є такі витратні матеріали, що дійсно треба, ну, не вистачає коштів. Ну, скажімо, навіть та пленка для ЕКГ-обстеження. Сьогодні в бюджеті її нема. Приходить хворі – 1 гривня. І хворі платять 1 гривню, але це повинно бути документовано. Я не думаю, що це корупція, абсолютно. І це повинно. Щодо рентген-пленки. Сьогодні ми не можемо 100% запитати. Сьогодні багато навантаження йде. Це і обстеження військовослужбовців, і до призивників, і добровольців. І сьогодні, наприклад, на обласну лікарню, це лабораторне обстеження, гепатити, ВІЛ, СНІД. Ми всіх обстежуємо. Коштів цих не вистачає. Да, обласний бюджет додав нам 700 тисяч. Але щоб повністю забезпечити з обласного бюджету, ми не маємо коштів. Тому і на невідкладну допомогу це 100% повинно. Я хотів би запитати от ОЗІ. Дійсно прикрий випадок. Якщо це державне ОЗІ, вони безкоштовно повинні бути. Обов'язково повинні бути. Я хотів би ці випадки навіть розібрати. Хотів би сказати, що кошти, які хворі там кажуть, тисячі, півтора, дві тисячі там на лікування дають і все. Я, приїхавши в Хмельницький, сідав в маршрутку, об'їздив в маршрутки, знав ціни, куди, що, скільки стоїть. Ще тихенько, що мене ніхто не знав. Я приходив в поліклініку і теж під кабінетом сидів. І володію досить точною ситуацією. Але приходить хворий і каже, от 3 тисячі стоїть апендицит мене обійшовся. Я кажу, а ну об'ясніть мені, як скільки обійшовся? Та от доїхав додому, купив спортивний костюм, купив білизну, купив їсти, заніс. А скільки стоїть сама операція? Скільки ви дали лікарю? Скільки дати? Та ще не дав, ще думаю дати. Тому сказати, що повністю є, можливо, є випадки, але, будь ласка, про них говоріть, ми на це будемо реагувати. Якщо є вимагання, звертайтеся до правоохоронних органів. Я б хотів сказати, що медична спільнота саме в нашій області працює на ентузіазмі. На ентузіазмі. Я хочу, скажімо так, продовжити тему обладнання, яку підняв Володя. У мене була така ситуація. Приходжу з дитиною, дитині 3 місяці, приходжу до ортопеда. Ортопед оглядає дитину, каже, вам потрібно зробити УЗІ. Ну, добре, давайте направлені. Я знаю, що в міській лікарні стоїть дуже гарний апарат УЗІ в міській дитячій лікарні. Дуже подобається мені, лікарка хороша. Він каже, ні, в міську лікарню ви не підете, ви йдіть в НІКу. Тобто, чому в НІКу? Ну, ви знаєте, я в міській лікарні не довіряю тому лікарю, тому УЗІ-апарату. Слухайте, дорогі, а для чого ви витрачаєте мої кошти, сплачені податки на купівлю хороших УЗІ-апаратів в міській лікарні, що потім мене лікар відправляв в НІКу, який коштує УЗІ 120 гривень? Ну, мінімум, да? Те саме в нас з лабораторією. Здавати аналіз крові. Приходиш в лабораторію поліклініки. І сам врач мені каже, ви знаєте, якщо ви хочете знати, який у вас там гемоглобін, то ви краще в нашій поліклініці не здавайте. Ви краще йдіть тут в першу поліклініку, там краще ще стоїть обладнання. Знову ж таки питання, а для чого ми фінансуємо, якщо самі лікарі не довіряють тому всьому? Для чого ви це купуєте? Для чого ви фінансуєте ті лабораторії? Може, мені хтось дасть відповідь на це запитання? Я не знаю. Ну, мені здається, це дійсно неефективне використання моїх коштів на те, на що потім самі лікарі не довіряють. То для чого ви то просите? Для чого ви то купуєте?
знаєте, в кожному стаді є такі барани. Значить, не можна так. Він від того має доходи, що він посилає вас в НІКО і так далі. Ну це ж не можна говорити за всю медицину, що от ми іменно так робимо. Да, він заінтересований, він посилає, але це не значить, що ми платимо податки, тому що один такий є, чи два, три, п'ять. Що з таким лікарем тоді робити, вибачте? Ну, з таким лікарем робити, то... Як мінімум піти, поскаржитись головному лікарю. Дайте два слова скажу, будь ласка. І відносно ліків, відносно обстеження, часто і густо, на жаль, у нас з економічних підстав буває поліпрагмазія, зайве призначення лікаря і зайве призначення обстеження. І це питання, от сидять мої колеги, не треба його кудись посилати, і поганий лікар. Це питання виключно менеджменту керівництва лікарні. Тому що є локальний протокол, і лікар має призначити таке обстеження, яке в нього є лікарні по цьому захворюванню, і ті препарати, що є в національних протоколах. На жаль, ми зараз часто густо бачимо вихід за ці межі, і цілком погоджуюсь з паном Бриндяком, економічно обґрунтовані. Це питання менеджменту лікарні, і ви маєте пред'явити претензію до головного лікаря, де це відбулося. Декілька секунд ефірного часу хочу використати в якості реклами своєрідної. Говорили про те, що скеровують лікарів в приватні центри на обстеження. Я запрошую вже всіх вагітних нашої області пройти біохімічний скринінг абсолютно безкоштовно в умовах обласного перинатального центру. Не йдіть, будь ласка, в приватні центри, де ви за величезні гроші будете робити ці аналізи. У нас є змога зробити вам це безкоштовно. Давайте поаплодуємо такій гарній ініціативі. І прекрасне завершення сьогоднішньої програми, така конкретна, реальна пропозиція. Висновки. Єдиний висновок, який я роблю після сьогоднішньої нашої програми, шановне товариство, і звертаюся цим висновком до наших шановних телеглядачів. Не витрачайтеся на медицину, витрачайтеся на охорону своєї здоров'я. На цій оптимістичній ноті ми завершимо сьогоднішню програму. Анатолій Пундик, Володимир Гординський. До зустрічі.